день! Який страхіття! О, Боже! О! Страшне таке! Треба всім ховатися! Сьогодні в клубі показують! Вій показують сьогодні в клубі! Ау! Ви думаєте, це найстрашніше? А, страшніше не це! Страшніше це, що я сьогодні вбралася до Хеллоуіна! Це коли ви живете нормальним своїм життям, встали вранці, готуєте каву, а до вас приходить жінка з сапою і питає: ти норму в 10 гектарів буряків сполов чи не сполов? Оце по-справжньому страшно. Оце Хеллоуін по-радянськи і по-совєцьки. І сьогоднішки ми з вами поговоримо про ці страшилки. Вони такі страшні, що в мене навіть лампа гасне від цього страху. Отже, починаємо наш день страшних історій. Вінниця-Харків, прийом! Оп, стоп, ми подошли з-за угла. Страшно, аж жуть. Є там ще хтось? Всі привиди вийшли? Всі страхіття появилися? Нумо, нумо. О! Хто це? Це правдива відьма з совою. Вона перелякає зараз усіх. Ну що ж. Улюблений жанр мого дитинства. Як ви всього боялися? Відьма, скажи щось. Скажи страшним голосом, завий. Не хоче, не хоче. Я вам хочу сказати страшний так. Страшний голос від ваших страшилок. Бо так страшно на моєму віку вже давно не було. Отоді, як ото совкове щось впало, то всі страхи. Дєцький лепіт на лужайці. Ну що ж, починаємо серйозну, страшну розмову. Страхи. Я з страшилками познайомилась в початковій школі. І це була дуже, дуже страшна історія. Я мушу сказати, ця історія мене так перелякала, що я довгий час не могла спати. Я не могла заснути, тому що коли я засинала, я перед очима бачила цю страшну історію. Хоча це був ніякий не фільм про Джека, отого потрошителя, чи Фредді Крюгера. Ну-ну-ну, це не був якийсь той Сайлес, чи як там його називати. Це була звичайна страшилка, розказана мені подружкою. От що було в цій страшилці. Якось одна жінка викликала таксі. Ну, совку це вже дивно. Така, знаєте, жінка викликала таксі, за які гроші. Сіла в нього і поїхала на кінець міста, на край міста. Ну, це трохи дивно, але не так, щоб, якщо не зважати, що була темна ніч, майже 12. І вона сказала таксісту: «Вези мене на цвинтар!» Ну, таксіст повіз. Коло цвинтара вона сказала: «Жди мене тут!» Ну, таксіст сказав: «Буду ждати». І коли вона вернулася з цього цвинтара, мені від страху аж зараз колихається моя лампа. Коли вона вернулася з цього цвинтара, в неї все обличчя було перемащене кров'ю. І таксіст їй каже: «Ти що, людей?» А вона така: «Да-да!» І оце «да-да», і ця страшна жінка вважалася мені десь рік чи навіть більше перед тим, як я намагалася заснути. От я намагалася заснути, а бачила цю страшну жінку. І таких страшилок в дитинстві я чула дуже багато. І багато було страшилок про канібалізм. Ну і вже в дорослому віці я задумалася, чому люди так часто розповідали оці страшилки про канібалізм. І знаєте, навіть зараз я не хочу про це говорити.
Ну, як сказати, я б хотіла розповісти ці всі історії про канібалізм, правдиві і реальні, які я чула про Голодомори, але в мене не повертається язик це сказати. Рік тому я написала про це у Фейсбуці, одну родинну історію, і я навіть там не наважилась прямо описати, що було. Написала, що заглянули в банячок, побачили і втекли з хати. І знаєте, частина моїх читачок не зрозуміли, чому втекли з хати. Вони вирішили, що там в банячку, ну, було щось таке немита якась їжа. А ті, хто зрозуміли, написали мені в приват і спитали, чи не було це з нашими родичами. Насправді, совєтські ці страшилки, які нам розповідали про дітей, які пропадали, про жінок, які гризли покійників, про ті всі випадки людоїдства, вони були такою спробою, знаєте, розказати щось таке, про що не можна було говорити вголос. І це дуже страшно. І це справдиво страшно, так само страшно, як оця жінка з сапою, яка, можливо, видається і смішною, але подумайте, мільйони жінок ходили з тими сапами цілими днями на цих нормах. Вони махали ними зранку до ночі. І в такої жінки, яка помахає так сапою 10 років, вона вже в 50 не могла підняти руки вверх. Ну, не могла зачесатися, тому що в неї тіло вже було в формі сапай, сапай і сапай. І сьогодні ми будемо і страшно, і весело, і з науковими розмірковуваннями згадувати всі ті страшилки, які були у нас. Першу я розказала про канібалізм. І я пропоную нашим моїм колегам, страшним відьмам, привидам, поділитися своїми страшилками, а потім я скажу ще щось таке. Теж дуже страшне і дуже смутне, і не завжди веселе. Отже, прошу, страшна відьма, скажи свою страшилку. Дитячі страшилки переслідували мене з раннього дитинства. Потім в моїй такій дуже короткочасній педагогічній роботі, в студентстві я записувала дитячий фольклор. Саме смішне з нього було «Я танкіста, ти свиня», але великий пласт був саме дитячих страшилок. Їх розповідали в таборах. Їх розповідали на таких нічних зібраннях, де дітей батьки там відправляли до бабусі, якщо з'являлися ці сіблінці, їх сусіди, брати, сестри, сестри разом. І культ гіперболізувати страх в радянських дітей, ну, був зведений в таку, ну, певно, що в... Ну, частина культури, скажімо, це була дитячої, невід'ємна. Частина дитячої культури. В той час, коли дорослі розпомали свої страшилки, дитячі страшилки, це чорна рука, це мама віддала комусь, це жінки-кровопивці, чоловіків-кровопивців було мало, менше, набагато менше. Чоловіки там серед чорного-чорного лісу, «Отдай моє серце, клянусь серцем матері». І навіть дослідники говорили, що найбільші такі злочинці в дитячих страшилках – це жінки. От, а жінки взагалі там далі йдуть мами. От, діти гіперболізували, доводили той страх до оксюморона такого. Самі себе переконуючи, що не може бути. Дорослі також використовували метод устрашіння як дітей, так і один одного. І коли я готувалась до цього зуму, я подумала, що скоро у нас буде свято всіх святих, Хеллоуін, всі дуже по-різному ставляться до них. Цих свят, але один із елементів цього свята – це переодягатися і малювати собі страшні обличчя. І почала я дивитись ці страшні обличчя і натрапила, вгадайте, на що? На совєтські постери з техніки безпеки. А я думала, ти на Леніна натрапила. Або в мене наприклад, є страшилка, типу Павка Корчагін, страшне таке, да? Ну, Павка Корчагін – це окрема страшилка, вивчали «Жизнь дається тільки раз», і прожити її треба на узкоколійці в Боярці. Так. Да. Так от,
Якщо ви, дорогі наші слухачі, адепти ставка довбанго, зайдете в зображення совєтських плакатів з техніки безпеки, ви побачите ці обличчя, і у вас буде прекрасна ідея заглянути на Хеллоуін. О, так, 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 Наталко. О, так, так, так. В прекрасному макіяжі і в прекрасному костюмі. Зніму я свою капелюшку з павутиння. От, і натхнетися там неймовірно. А далі стосовно техніки безпеки і страхування людей техніки безпеки життя, напевно, поговорять мої колеги, а я трошки відпочину, бо моя сова вже трошки офігела від того, тих спогадів, які їй доводиться переживати. А мені сподобалось слово «натхнутися». Натхнутися – це саме, знаєш, для совкових плакатів воно дуже хорошо підходить, так, натхнутися. Тому що якимись картинами, ну, щось інше, а от совковими плакатами натхнутися – це прекрасно. Так, так. Совкові плакати, вони, навіть якщо б візьмете родину мать, то я не знаю в цьому житті людини, яка б хотіла, щоб його мама виглядала саме так. Ота така безумна жінка, яка з тими розпростертими руками, розпатлана. Так що совєтські образи, вони також додадуть вам натхнення. Ну, якщо жінка отако буде махати сапою цілими днями, то вона як вона виглядати? Може, то реалістично? Ну, вполне, вполне. Ну, ну так. Вітя? Ваш вихід? Ну, я можу сказати наступне. Що дитячі страшилки мене абсолютно не приваблювали. Пам'ятаю тільки дві – «Гроб на колесиках» і «Чорна рука». І абсолютно забув, що ж там було в тих історіях. Зате мене дуже і дуже приваблювали, і тішили, і смішили всілякі такі віршики. От я прочитаю кілька, а ви зрозумієте, про що. Косточка, косточки, зв'яздочки в ряд, трамвай переїхав, отряд октябрят. Маленький мальчик нашов пістолет, школа стоїть, а директора нет. Мальчик в підвалі винтовку нашов, завучи школи домой не прийшов. На веревки смотрит вдаль. Комсомольський секретарь. Мальчик, оце замечательна якась. З цією ігрушкою він в школу пішов. Довго сміялись вожатий і діти. Лисий директор висить в туалеті. І от цікаво те, що повертає нас до нетрудових доходів. Маленький мальчик долар знайшов. Спрятав в карман і в березку пішов. Довго папа ходив в комітет. Долар вернули, а мальчика нет. Вася на полу лежить, весь от крові розовий. Это папа с ним играл в Павлика Морозова. Маленький мальчик нашел пистолет. Больше в поселке милиции нет. Маленький мальчик нашел. Боже, шла це, шо це? Ой. Боже мій! А оце ти чим займалася особисто я? Ну, я розкажу про це пізніше. Я продовжую. Це до останніх подій у місті Харкові. Маленький мальчик нашел самокат. Больше в поселке столби не стоять. Діти в підвалі грали в гестапо. Зверски замучен сантехнік Потапов. Діти в підвалі грали в бордель. Чисті вершилася вчарка Адель. В ліфт за маленькою Танією Петровою
Быстро запрыгнул дитина здоровый. Девочка в угол забилась дрожа. Так и проехали 3 этажа. Катя шагала домой через парк. В кустиках ждал сексуальный маньяк. О, это про Вене, про Вене, про Вене. Писка. Молча пришила его каратистка. О, от это про Вене, можна? Боже, це те сексуальний маньяк. Ой, як страшно. Послухайте, значить, от это то, що ви бачили, я сподіваюся, ви бачите моє цей вихід. Отак от ми дитями, значить, лякали, кого попало. Тобто вдягали, значить, ну оце от під ковдра. Під ковдру або, значить, простинку, що було. Значить, отак на себе накидали і ввечері вискакували, наприклад, за рогу туалета, типу сортир, в, значить, спортивному лагері когось лякати. Ну, це нам років по 10-11 було з моєю подругою. Може, вона згадає, якщо подивиться це. І ми були отими героями, персонажами от этих от куплетів, вони називалися куплетами, які Вітя читав, які лякали інших. От чомусь от эти, я була не з того боку, які лякалися, а з того боку, які лякали. Я дуже перепрошую всіх, кого я колись налякала. Навіщо ми це робили, я не розумію, я дупля не давала, я не можу згадати, хто нас навчив, але це була ігра «Гоп-стоп». А діти, значить, треба було затігарітися там за рогом чогось. Сортира, там арки у нас у дворі була, значить, дома. І хтось іде і вискочить з криками: «А-а-а!» Ну, це, звісно, відпочинковий варіант виходити, значить, в простинках або під ковдрах. У дворі ми так не виходили, а просто, значить, мінімум на це треба було 3 дітей, ну, їх 10-12 років, мабуть. І, значить, чатували ми таким чином, звісно, спочатку на слабших. Або на, во всіх цих, ну, от в цих страшилках було головне, от хто злякався, тот і програв. Тому, значить, лякали тих, хто лякалися. Ну, наприклад, молодших дітей чи дітей, які замість того, щоб, значить, там якось реагувати правильно, я не знаю, що таке правильно, починали кричати: «Мама, папа, бабушка». Або ми старших, значить, людей там отаким чином лякали, які не могли відплатити. Але часом, набравшися на хабство, ми почали лякати, значить, ананіків. Ананістів, ну, цих ексбігібіціоністів, які водилися чомусь тоді в великих дуже кількостях. У нас во дворі був такий, ми його звали бігемотом, і ми реально його лякали. І він лякався, вбігав, і в результаті потім пропав. І я собі уявляю, скільки людей таким чином... Слухай, ви його не замучили? Точно? Ні, ми тільки руками не трогали, може і замучили, не знаю. Так от, ну, це було психологічне, по суті, насильство, і це було дуже розповсюджено у дворі. Потім у школі був, значить, така традиція ганять кого-то, прізвище підставити. От збирається стайка дітей, вже не 3-4, а до 10, і ганяє. Тобто просто його отак от вискакиває з криками: «Уу!», і він має біжати. Якщо біжить, значить, злякався, значить, він слабак і трус. Абсолютно безсенсовна діяльність. Нашу, от питайте мені, на що я брала в цьому участь, мені дуже соромно, що я це робила, але я брала в цьому участь. Всі побігли, і я побіг. Тобто я була не на тому боці, які лякалися, а тих лякали. Це, ну, такі, знаєте, але якщо згадати, ну, це драйв, адреналін. Реально, ми ж там, ми загнали кого-то, те, що називалось засідка. І такі от були практики. Якщо хтось іще, хто нас зараз слухає, брав в тому участь з будь-якої сторони, розкажіть, будь ласка, про ваші враження. І ще раз скажу, що мені дуже соромно за те, що я це робила. Оксана, будь не ласка. Не треба повторювати. Я скажу, не треба повторювати таке робити, бо тепер це називається булінг. Да, це був насправді булінг. Але це дуже страшно, і я зараз сиділа і згадувала, в мене в дитинстві от не таких завивань і бігань не було. Ой, якби я коло хати так побігала, мені бабуся вбігала б, звичайно, особливо з простиньою. От, ну, в мене було таке виховання, поки я жила з бабусею влітку, воно таке було дуже, знаєте, суворе.
Не треба ніяких там неприлічних речей, а з простинею бігати – це непристойно. Так от, я згадую, що мені найбільше страшилок дісталося, цих страшилок, де з дітьми щось траплялося. От я навіть думаю, що може це була якась виховна функція, бо постійно були якісь страшилки, що пропала якась дитина, і потім її знайшли, і в неї були роздроблені кістки, і ніби був якийсь лікар, який витягав звідти щось там, якусь речовину, бо хотів бути безсмертним. І от я пам'ятаю, що мені цю страшилку розказала моя бабуся в Лисогірці тут. Я так налякалася, що я, в принципі, не заходила додому. В хату не заходила. Я цілими днями сиділа на вулиці і дивилась, коли приїде за мною тато, щоб якомога швидше звідси втекти. Тому що в мене було якесь таке враження, що тільки стемніє, і я зайду в хату, зразу, значить, з'явиться цей маньяк, який буде мене ловити. Але ще такі дуже страшні історії. Ну, були такі дуже історії, що продавалися смачні про синій ніготь. Це була реальна історія десь в 30-х про синій ніготь, що була якась дитина, в якої був там ніготь, щось там з якоюсь особливою прикметкою, а там продавали смачні пиріжки, і вдруг раптом виявляється там цей ніготь. І це, ну, моторошно. Я ж кажу, що я взагалі не можу про це говорити, хоча мені мама розповідала, що в 50-х це була така, знаєте, улюблена тема для дорослих, нічних таких зимових розмов, коли взимку збиралися в сутінках жінки, і вони згадували цю голодовку, і я підозрюю, що там дуже багато таких історій переповідалося. Але я одну з таких страшних, дуже страшних історій, яка теж була, ну така, знаєте, в мене враження, що цими страшилками маскували те, про що відкрито не можна сказати. От не можна відкрито згадати, що люди голодували і були випадки канібалізму. Ну давайте хоч в страшилках. Не можна згадати, ну, відкрито десь протестувати проти радянської влади. Ну давайте щось таке придумаємо, що там, значить, десь комуністів цих винищують і так далі. Ту-104 в Москву не прийшов, ну може хоч таким способом оцю свою агресію, знаєте, щоб зовсім не потрапити в набуту безпорадність, знайдіть спосіб щось такого, що є в зоні вашого контролю, і там висловіть свої почуття. Ну, і я згадую, що теж дорослі розказали мені цю історію. Це було на одних, я казала не раз, що я була на поминках безконечно всяких, весіллях, випровадинах по різних селах, батьки їздили, я з ними. І це я вже була десь в 10 класі. І я пам'ятаю в одному на одній такій оказії, це було не в Лисогірці, а в Білому рукаві, я почула, як люди один одному переповідали. Я підключилась до цієї розмови, от вухами включилась, бо ніхто ж мене не кликав, хто дітей кличе до таких розмов. Коли сказали, що і ці родичі зібрались і поїхали. І я пішла слухати далі. І що ж це була за історія? Значить, історія була така, що одна дівчинка померла дуже молодою дитиною, померла буквально в 7 років. І от пройшло 10 років, і вона почала снитися своїй мамі. І снилася і казала, що мама, я хочу заміж, а в мене нема плаття гарного, немає гарного вельону. От, ну, зазвичай там є поховальний обряд, коли в труну там дитині щось кладуть, ну, може вони щось не те поклали. Я таких подробиць там не почула. Але суть в тому, що ця мама не могла спати. Вона, ну, дуже була стривожена. І що в таких випадках роблять люди? Ну, рекомендують піти до психіатра, але це був совок. Тому, значить, до психіатра ніхто ніколи не звертався, бо добровільно, бо це поставлять тобі позначку. Це теж страшилка така була. Вони пішли до баби і сказали, що сниться нам ця дитина. І баба їм каже: «Підіть, купіть їй гарне плаття, підіть, купіть віночок, вельон, вийдете, значить, на дорогу в 24:00 і буде їхати 3 машини. 2 машини пропустіть, а 3-ю спиняйте і віддасте туди плаття і вельон». Ну, слухайте, я коли сиділа там і це розповідали, ну всі були переконані, що це правда. Я досі не можу сказати, правда це чи вигадка, але було так. Ну, і далі вони кажуть. І ці родичі зібралися, бо ж ця мама ж не піде одна вночі. Вони зібралися гуртом таким і взяли цю плаття, цей вельон, і вийшли вони на ту дорогу, де сказала та жінка. І справді в 24:00 появилися якісь вантажні машини, і 2 машини вони пропустили, а 3-ю вони зупинили.
Зупинили. Ну, знаєте, знову мені, в мене якийсь такий сюр починається в цій страшилці, чи це правда, що машина спиняється вночі, серед ночі, бо якийсь гурт людей її спиняє. Виходить з цієї машини хтось ніби військовий, і вони йому розказують, що так і так. Розказують посеред ночі, знаєте, цю історію, що приснилося мамі і таке інше, і треба зробити. І ми сказали віддати. Він каже, без проблем, давайте. Ну, знаєте, давайте, ну, людина якась чутлива, каже, давайте. Я покладу, тільки не в кабіну, а покладу туди, в кузов. А вони кажуть, а що ж ви везете? Ів до цього кузова, і там були труни наших юнаків, які в Афганістану. І ось на ці труни він поклав це, ну, врання нареченої, які принесли ці батьки і ця родина. І ця машина далі поїхала. Ось така страшна історія, яку я чула, ну, чула своїми вухами. Я ж кажу, я досі не знаю. Можливо, це справді десь колись таке трапилось. Але я знаю точно, що про Афганістан взагалі говорити не можна було. Обурюватись не можна було. Згадувати інакше, як герої, не можна було. Але десь воно проривалося, що це були юнаки, які би мали справляти весілля, а не похорон, і які загинули невідомо де, невідомо чому, просто тому, що Брежневу захотілося десь чергову країну приєднати до соціалізму. От такі страшилки були у мене в юності. В народних переказах прийнято було завуальовувати страшні страхи і розповідати їх з певною долею містики. Якщо взяти оцю горизонталь переказів людини до людини, то, добре проаналізувавши, можливо, колись візьмуться науковці за цю справу, ми побачимо дуже відверті розповіді про ті страшні факти, які відбувалися під час Радянського Союзу. Коли ти розповідала, я собі так уявила, ну ми ж знаємо, який трафік був в Совєтському Союзі, 3 машини в 24 години, ну за день, може, 3 проходили, так, невеличке село чи містечко, тому що було не дуже самочинно. І спинились вночі. Ну, спинились вночі. Ну, той міф, що в Совєтському Союзі нічого нікому не загрожувало. Знов-таки в віршиках, і про які говорив Віття, то певно то було, ну і також в народних переказах, вербалізація мрій. От той директор, який замучив всю школу, ота міліція, яка вже отак, ну хоч вербалізувати, якщо не зробити, але психологи кажуть, що думка і слово – це перші кроки до дії. Можливо, потім люди в такий спосіб, не такий кривавий, але все-таки зреалізували ту мрію свою, щоб не було отих комсомольців, зв'язочок в ряд і так далі. Але перед цим це все було просто в дитячих розповідях. А я хочу повернути вас знову до страшилок державних і згадати журнали «Крокодил Перец», побутові та політичні карикатури. Якщо ви ще собі не придумали макіяж на Хеллоуін, зайдіть і побачите, як зображували п'яниць та імперіалістів. І ваш політ фантазії розростеться, тому що то, що зараз роблять учасники таких хеллоуінських паті, то дітський лепіт на лужайці. Наші імперіалісти могли в кого хочеш викликати гекавку. Так що велком. І націоналісти, українські буржуазні націоналісти ще. Так. Буржуазний націоналіст перше, певно, на якусь вечірці може виграти першу премію на хеллоуінській вечірці, який спише себе з радянської карикатури. Так це в віті костюм, до мене дійшло. Сіоністів не забудьте. Вони з буржуазними українськими націоналістами жрали сало і пили горілку. Отак, в перці. Вона ти вам страшила. А в пеклі були, в пеклі. Я ще пам'ятаю, що в пеклі вони без кінця чогось таборили. На ти вам страшилку. В одному антимісті була антивулиця, на якій стояв антибудинок. І античоловік зайшов по антисходах на антип'ятий поверх, зайшов в антидвері.
А постукав в антидвері, антидвері відкрились, і на порозі його зустрів антисеміт. А я думала, там про НАТО буде. Я не пам'ятаю страшилок про НАТО, про антисемітизм, але Лариса сказала ключове слово «будинок». Справа в тому, що я виросла близько будинку слова в Харкові. Це будинок письми. Якщо ви раптом не знаєте, що таке будинок слова, то на гуглі це реально абсолютно страшилка дика. Це будинок письменників, творчої інтелігенції, такий дом комуна за задумом, в якому було репресовано, розстріляно реально 70% його мешканців 30-ті роки. Ну, звісно, що я росла в 70-ті роки, у мене там були друзі, однокласники, однокласниці, і ну, не розповідали діти впряму, що тут були репресовані, особливо в ті часи, про це і мови ніякої не було. Але перекази про те, що хтось може стукнути і тебе забере чорна машина, от на тебе, вони йшли просто з дитинства, от в будь-яких переказах. Тобто, от то, що казала, ви казали раніше про те, що це був спосіб адаптації до реальних страхів, то в моєму випадку це був абсолютно реальних страхів. Мене готували, що значить, погані люди навколо, вони можуть стукнути і тебе заберуть, значить, в кутузку. Спочатку це звучало саме слово «кутузка», а потім уже і КГБ. Потім мене готували до того, що за певні там висловлювання навколо купа шпигунів КГБ, вони слідкують за сексоти, секретні сотрудники, вони слідкують за людьми, вони слідкують за, ну, ким завгодно, за іноземцями. Якщо ти там будеш в контакті з іноземцем, то обов'язково за рогу десь, значить, засідка, от як ми сиділи в засідці сидить той самий сексот КГБ. І цікаво, що відношення до тих страшилок було приблизно таке, значить, люди, ну, дисидентська частина моєї родини їх тільки підтримувала і, ну, якби додавала до того, значить, деталі реальні, а комуністична частина моєї родини вважала, що це все параноя. Тепер, коли відкрилися архіви, ми знаємо, що це ніяка не параноя, реально слідкували дуже багато і секретно, і несекретно сотрудники КГБ. І от ігри, які ми робили навколо цього будинку слова, вони дуже цікаві, вони були фактично про от можливість тотальних репресій. Хоча в 70-ті роки їх вже не було тотальних репресій, або, ну, їх не було видно таким чином, але в 30-ті роки вони були, і ця пам'ять передавалася через мешканців цього будинку. Але от якоїсь такої крипто, ну, в зашифрованій формі. І я пам'ятаю тут, ну, просто з такими історіями, ніяких там хеловінів нахрен не треба, ти можеш їх наслухатися, ну, дуже дітями малими. Але я згадала, що мене реально налякала дитиною в кіно, це був єдиний, мабуть, раз тоді. Це фільм «Мертвий сезон», я його подивилася дуже, ну, може, 6 років мені було десь отаке, в кіно причому, не по телебаченню. І там показували кадри концтаборів і експериментів над людьми. Причому вони були, як я розумію, зараз доволі лайт у порівнянні з реальними, значить, кадрами. Але там була така дуже страшна музика, і мені це реально налякало і снилося ночами. Це про те, як лякали дітей. Які дітей це там, де траву їдять. Лариса хоче ще щось сказати, скажіть, будь ласка. Продовжуємо тему ключового слова «будинок». Коли я працювала на телестудії і мандрувала невеличкими селами, я побачила таку закономірність. В селах є такі будинки, якими лякають. І коли десь на третій вже історії я почала дізнаватися історію тих будинків, це будинки репресованих, забраних з села, людей, які не зрозуміло, де поділися. І я думала, в чому причина цього лякання. І мені одного разу сказала жінка, якби туди всі ходили, то б нічого не збереглося. А так, може, хтось повернеться, то будуть мати дах над головою. Ці будинки вже перетворювались на такі чагарі. Там було видно чи не видно стіни, вікна і дах. Але знов-таки говорили, що там привиди, там погана сила,
там, ну, і відбуваються якісь дійства, і якщо такі якісь сміливці заходили в ці будинки, то масово їх не розвалювали. Подібні такі ж були міфи навколо церков, панських маєтків, і, можливо, саме оці міфи зберегли для нас оті залишки. Ну, ще що залишилось, то залишилося, але ті міфи і страшилки все-таки дозволили нам побачити те, що не доруйнували комуністи. А людям, які поверталися з Сибіру, певно, зберегли дах над головою. Так що це така страшилка в паралелі, яка була направлена все-таки на конструктив. Про будинки і хати. Як я колись розказував, я канікули шкільні проводив в Артюхівці. І от, значить, ну, про хату моєї баби, яка була напроти Гамазіну, я розказував, а поруч було ще дві хати. І мої артюхівські приятелі, ну, діти мого віку тоді, дай їм Бог здоров'я зараз, якщо живі, у них було дві таких, ну, от, страхи. Це не страшилки, а саме страхи. Через город від моєї баби мешкала жінка, яку вважали відьмою. І вважали, що от якщо ти цій бабі там дорогу перейдеш або не так глянеш на її хату, то тобі буде страшне. А в наступній хаті жила родина, і в них був син, якого, ну, всіх дітей 18 років брали в совєтську армію. Так от, того сина називали краснопогонник Іван. Чому, ми тоді ще не знали. Потім нам розказали, що він служив у так званих внутрішніх військах. Тобто був вертухаєм. І він людина страшна, бо він і досі ходить під совєтською присягою і в будь-який момент стане на защиту совєтської родини в будь-який спосіб. Ну, це з сільських моментів. А от я сказав про самокат і пістолет, от там, де мальчик знайшов пістолет, більше в посілку міліції нет. Вам це не нагадує диру? Оце от сране ордло, ні? Так, яку оцю, так? Да? Оце окуповані території. От мальчик, так, маленький, знайшов пістолет. Що казав товариш на букву ЛО? А вони купили в воєнторгі, да, пістолетики, да? От. Ну, а про самокат, це харківські історії, я перепрошую їх, починаючи з Зайцевих і отих, що сталися буквально 2-3 дні тому з страшенними смертельними випадками. Ну, от теж маленькому мальчику далі інфініті. Ну, Вітя каже про дорожньо-транспортну пригоду, коли мажорські випадки. Так. Були так звані мажори, маленькі мальчики, маленькі дівчатки, ну, Зайцева там інша, яка вчора чи позавчора вбила людину на дорозі, да? Їм купили інфініті. Так от, оці от стіжки, вони з одного боку були тим, про що ви раніше казали, а з іншого боку, вони турували шлях для оцих мажорів, для оцих трактористів і комбайнерів. Вони їх виховували до агресії, яка не може бути припинена жодним чином, як іще більшою силою. Тут більше я сказав. Ой, Вітя! Павлік Морозов тут же ж, Гайдар, який в 14 років маленький мальчик полком командував і всіх вбивав.
Тут Оксана, ще... 14, а в 16 він командує. Тут давайте так. Я вважаю, що давайте повернемося до того героя сьогоднішнього дня, а не Павліка Морозова. Слава Богу, по-моєму, вже діти цього полови не вивчають. А я повернуся до іншого. Я все-таки подолала першу серію «Героїв кальмара» і побачила тоталітарного або комуністичного суспільства, і в тому числі ігри смертельні. Ми, як і ті корейські діти, грали в ігри, що тебе вбито. Ти там за що, за якусь межу, значить, ти мертвий. Ти там десь рипнувся. От, ну, перша серія «Гри в кальмара», ти кажуть, замри, ти маєш замерти, якщо ти не замер, а рипнувся, ти вбитий. Тобто, говорили, що ти вбитий. Діти грали, малі діти, не розуміючи того, ми грали в смерть. Причому смерть не шляхом, ти друг друга вбив. Звісно, такі ігри теж були, там, наші німці, всі хотіли німцями бути у нас в дворі, принаймні. Але хтось тебе вбив, вбито кимось вищою силою, як там в «Грі в кальмара», ну, грубо кажучи, організатор гри. Тобто дітей готували до того, що за якимись абсурдними критеріями, типа ти рипнувся, тебе можуть вбити. Я це дуже хорошо пам'ятаю. Я цього не боялася, але це було нормально. Або у нас була така безумна гра в школі в молодших класах, яка називалася «Жопа як стінки». Значить, всі в коридорі, значить, бігають, а потім хтось кричить «Жопа як стінки», і всі мають стати те саме «Жопа як стінки», хто не став, тому подсрачник. От вам гра в кальмара в чистому вигляді. Це не сприймалося ніким як ненормально, мною не сприймалося. Звідки я знаю, не від батьків, ні від родини, ну від там двора, школи і так далі. Це передавалося. Мені тепер питання до наших глядачів: а чи це «Жопа як стінки» досі існує, чи ні? Господі, не треба, щоб воно досі існувало, а то мене, чесно кажучи, воно якось... Я пам'ятаю, що в нас страшні були ігри про пароль. Це треба було всіх зловити і спитати цей пароль, і чогось всі бігали один за одним. По-моєму, це якийсь фільм був. І кого, коли когось зловлять, німці наших, наші німці, то треба було питати пароль, скажи пароль, скажи пароль. І саме круто було, коли пароль був «не знаю». І цей нещасний полонений каже «не знаю». «Не знаю!» А вони кажуть «скажи пароль, скажи пароль!» А він «не знаю, не знаю!» Ну, бо це і є пароль. Оце, мені здається, теж якась пародія на всякі допити в гестапо, в НКВД ще десь там. Ну, в Савку була, вибудувалась дуже прекрасна парадігма. Або ти боїшся, або вмреш. Коли ти боїшся, в тебе є шанс себе зберегти. Коли я бачу тут лезо в жвачці, коли ти не їсиш жвачки, в тебе мінімальний шанс підхопити то лезо. Китайський килим на стіні. Якщо ти не купуєш цей килим, ти залишишся живий. Якщо Ларис, ти... ну розкажи, люди ж не знають. Вдруг вони куплять китайський килим. А, ну китайські килими – це взагалі така страшилка, яка розповідалася. Це не дитяча страшилка, це дорослі історії, які говорили про те, що комусь привезли, в інших оповідях на базарі купили. В інших не уточняли, де купили китайський килим. Прекрасний китайський килим. Всією родиною повішали його на стіну, збіглися всі сусіди. Ну, ті, хто народилися вже і виросли після Совка, вони не зрозуміють, яка подія в сім'ї була. Китайський килим, холодильник, телевізор, радіоприймач, крісло, спральна машина. І далі, от просто дивіться, що у вас в хаті є, перераховуйте. Це все було подією, коли в хаті з'являлися. І от повішали на стіну той килим, і щаслива родина лягла під ним спати. Ні, навіть не так. В Радянському Союзі дуже рідко публічно спали разом. Ліг, наприклад, господар родини, в іншому господиня родини, і на ранок не прокинулася. Поховали, відплакали, і хтось наступний, свято місто пусто не буває, спати під килимом на ліжку, це вже прикольно, ліг наступний. І також не прокинувся. Також поховали, ну, ховали їх стільки, скільки в оповідачах вистачало терпіння там їх всіх ховати. І одного разу хтось там, хто вже задовбався тими похоронами і тими покійниками, взяв рушницю і сів в засідку, намостившись на тому ліжку. І серед ночі килим став світитися. І з нього почав лізти Мао Цзедун,
який почав лапати то ліжко, когось чергового в цій родині задушити, щоб відкрили до свіжих пиріжків. Ти забула розказати, що таке леза в жвачці. Справа в тому, що в Савку не було жвачок. І в якийсь до того, як вони поступили, вони були страшним дефіцитом. Вони коштували там як м'ясо, як одна жвачка, як кілограм м'яса. І вони якось діставалися якимось там шляхами. Дивіться наше відео про спекулянтів. Так от розпустили таку чуйку, що в жвачках таких Макдональд, Помодональд, що-то таке було лезо. Спеціально для того, щоб убивати радянських дітей. І для того, щоб, значить, не з'їсти лезо, треба жвачку переломити, і тоді ти побачиш, є там лезо чи нема. Я особисто це не спостерігала, я вже була доволі доросла, коли ці були жвачки, але чула такі перекази від інших. Колеги, давайте розумних, вже будемо... Перепрошую, Наталко, для тих розумних, нерозумних, хто догадався ламати жвачки, була друга лякалка, що там блохи, вохи, глисти і мікроби, і чума. Так що, і злиплеться це... шлунок злиплеться, навіть якщо нічого немає, а ти ковтнеш, то шлунок злиплеться. Давайте згадаємо фундаментальну жахалку нашого спільного дитинства, хоча у нас різний вік і так далі, це бандерівці. Ой, ні, я від цього спати не могла дуже довго. Я книжку таку читала «Луна чорного лісу», і там так докладно розказувалось, як там кого катували. І мені прям, в мене ПТСР від того, мабуть, якийсь почався, тому що я не могла заснути. І в мені якби вижалася та жінка-канібалка, а потім мені вижалися сцени з цієї книжки, де бандерівці когось там страшно закатовували. Причому ті, кого вони закатовували, це були якісь... прості совєтські геологи, які просто пішли в Карпати що-то там шукати, якусь нафту. Нікому нічого плохого вони не робили, тут вискакують бандерівці, словом трах-бах. Це називалось «Луна чорного лісу», до речі. А проти кого вони там боролися, хто їх там закатовував, то, по-моєму, було псевдохмара. Я досі не з'ясувала, чи це реальна, чи була така людина в УПА, але історія була дуже страшна. Я хочу сказати, що я ж онука вбитого ніби бандерівцями державного службовця, і я довго росла з тією думкою, що мого дідуся вбили бандерівці. Аж поки не приїхала тьотя і не розказала, як воно було, що це, виявляється, не бандерівці, а він був сільським оцим виконавцем, він інвалід був фінської війни і не потрапив через те на Німецьку. І він був сільським виконавцем якимось там, і там хтось посварився між собою, і він прийшов їх розбороняти, і той чоловік потім його і застрелив. А списали на бандерівців, так би мовити. І багато моїх двоюрідних братів, вони думали, що його вбили бандерівці. Поки тьотя оце не розказала. Вона каже, які бандерівці, де ви взяли це все, цю історію? Це не бандерівці, а якісь там от з третьої вулиці. От таке. Ми можемо ще довго дуже говорити на цю тему. Давайте по хвилиночці на закінчення і будемо вже на цьому закривати нашу Хеллоуін-партію, яка може тривати довго. Мій дитячий дисонанс. Значна частина мого дитинства прийшла в Латвії. Невеличке таке село Гробіня і хутор біля нього. І в моїх друзів був дід. Він не бандерівець, він з лісових братів. Його не забрали совєтські, які з'явились там в 46-му році, тому що... Ти і сказала. В нього інше, скажімо, десь латишський варіант бандерівця. В нього була перебитий хребет, йому чоловіки зробили ліжко таке з ресорами, і моя дитяча розвага, ми його викочували на вулицю, а вулиця була така досить рівненька, ми його розганяли і заскакували не то ліжко, ми на дідові каталися. А потім в школі сказали, що вони вороги. І сумістити разом цього дідуся з таким знелюдненим катом для мене було дуже незрозуміло. І я тоді почався оцей перший злам в свідомості, що не все те, що нам говорять.
І якось за замовчуванням ця тема не піднімалася ніде, але потім я багато її згадувала. І вона мені допомогла тоді вижити в тих страшних байках про бандерівців, про совєтські оці лякалки. Ну, десь отой дідусь на ліжку в мене був отут-от в голові, який був не страшним, абсолютно позитивним. Так що десь щось поломалося. Можливо, кожен має якусь таку історію, в якійсь в його особистій свідомості зламалися якісь совєтські стереотипи, совєтські лякалки. Я хочу ще раз повернутися до моїх улюблених віршиків і сказати таке, що я довго шукав українські аналоги отих віршиків. Люди добрі, якщо у когось є хоча б п'ятко таких віршиків українських, киньте в коментарі. От просто. Так це анекдоти про бандерівців, це аналог тих віршиків. Ні. Отряд увидел потери бойца, маленький мальчик нашел пистолет, такого не було. Це специфічний жанр великого язика Путіна і Пушкіна, який гуляв всім совком. Ну, для тих, хто хоч трішечки ту мову знав, чи той язик, да, совєтський. На жаль, я не можу зараз сконтактуватися з людьми з Литви, наприклад, чи з Латвії. Чи були у них подібні віршики їхньою мовою? Бо те, що на полу лежить, у них ходило, це я знаю. От. Тому хто може дати аналоги оцих витворів українською мовою, питомо українське, будь ласка, я буду дуже вдячний. Посилання на збірку тих віршиків буде в Фейсбуці і буде на Ютубі. Я поставлю, я його занотував. Дякую. Вітя, а якщо можна, такий буквально дуже хотілося також почути в такій національній версії тюремної романтики, якому присвячений російськомовний шансон, а що в інших країнах, в тому числі України, співало про тюремний побут. Це Борисо, також дуже цікаво. Борисо, от, чесно кажу, вивчав, не знайшов. Тому що і... Про тюремний побут «Сніги-сніги» у «Упівська пісня», але там зовсім інше. Ні, ну, політичні співали, чому? Такої героїзації тюремно-лагерного життя українською мовою, як це рясним квітом розцвіло. А тут інший термін, Вітя, романтизації, не героїзації, тому що героїчні ті сніги-сніги, коли людина в Сибіру. От, а ну, яка от, там саме, романтика для бійця? Я тобі саме кажу, так. Повернімося до САПи. Давайте повернутися до Хеллоуіна. Я не взяла. От було б хорошо. Ну, в мене тут багато. І коса, просто коса в мене. У мене коса, косу механічну таку вкрали, в мене тільки оця на бензині, на жаль, є. Але я могла би взяти ціпа, ну, побомчати. З ціпом було би лучше. А поки що сапа. Я хочу сказати, сапа – це страшніше, ніж та коса, з якою ходить смерть. От повірте, я коли бачила мамину тітку, і коли вона 80 років, вона біля городу ставала, я кажу, слухайте, може я вам поможу? Вона каже, та ні, і вона раз – і півгорода. Я думаю, як так може бути? Ну, якщо людина по 10 гектарів з цією сапою вистоювала, розумієте? А могла б чимось іншим в цей момент займатися. Тому це насправді страшне. А про інші аспекти ми, скажімо, давайте собі теми ці складемо ще в коробочку, і ми про інші аспекти поговоримо іншим разом. А я би пропонувала на кінець, може, сказати «Батько наш Бандера Україна». На кінець ми спочатку скажемо, що з вами був Совок Довбаний, номер 24. Шукайте нас, Совок Довбаний, в Ютубі, в Фейсбуці, в Патреоні.
Ми шукаємо патронів, яким це подобається, що ми робимо, і які хочуть нас підтримати. З вами був інформаційний центр «Майдан Моніторинг», Лариса Полулях, Оксана Яцюк, Віктор Гарбар, Наталія Зубар. А на кінець ми заспіваємо страшну пісеньку. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну воювати. Інтернет не зовсім узгоджений, але в нас вийшло то хорошо. Ми додамо красиво це в кінці. Ця пісня пережила час, пережила всі страшилки, це пісня повстанців часов тої самої Другої світової війни. І тут ми скажемо, що попри страшилки, попри всі страхи тоталітарної системи, правда все одно переможе.